Аня та Даша ще зовсім юні. Здавалося, їм би тільки бавитися та радіти. Однак дівчаткам вже довелося відчути подих війни. Коли я була тоді в школі, у нас там мені було страшно. Ну, у нас там є крепость, ми там грали, і там 4 або 5 проїжджали воєнних танків і 10 машин грузових. Мені тоді дуже стало страшно. У нас, коли все це було, значить, проїжджали, люди не давали проїхати. Ну, не знаю, воєнним не давали. Так воєнні визвали машину, а там були пістолети. І почали стріляти. Юнки потоваришували ще в дорозі. Тепер у них будуть спільні забавки та вже приємні спогади. Ми граємося, сміємося, бігаємо на вулиці. Ми тут кровати переворачували, грали, скупку розвеселяли. Спорили, хто далі пролежить, не заснеть, потім спорили, хто швидше заснеть. Потім, весело нам сьогодні було. Та це тільки у перший день. Упродовж табірної зміни гостей зі Сходу чекає чимало розваг, розповідає директор рекреаційного центру Андрій Гулько. Більше звертати уваги на, скажімо такі, розважальні програми, там ігри в футбол, теніс, баскетбол, волейбол, більш екскурсії, більш насичені вечора проходять, будуть проходити на рахунок того, що проводяться дискотеки. І, якби, скажімо, момент такий, що діткам хотілося б віддати все для того, зробити для того все, що вони відпочили в нас і знали, що в нас є така Хмельницька область. У програмі також оздоровчі процедури. Щоб діти відволіклись від бентежного життя та побачили Хмельниччину у всій красі, їм запропонують цікаві екскурсії. У нас їм подобається, тому що у нас спокій, ліс, тихо, гарно, річка. Рядом є історичні місця, такі як і монастир жіночий, і рядом є в Меджибужі фортеця, яка є державним заповідником. В Литичеві є безпосередньо костьол. Бійці батальйону «Айдар», які привезли дітей у табір, родом з Хмельниччини. Тому не сумніваються, наш край їх зачарує і об'єднає. Дуже добре, що вони їдуть сюди, тому що їхнє покоління не повинно мати таких наслідків, в яких заводили покоління до них, що починали розділяти. То схід, це захід, це центр, не потрібно цього. Хай вони тут єднаються, хай вони тут собі братаються, хай їхнє покоління буде єдиними. Дітки у таборі лише кілька днів, але уже встигли потоваришувати з юними хмельничанами. Бувалі подолянчики запевняють, у таборі безліч цікавих заходів і обіцяють новим друзям незабутній відпочинок. Майданчик футбольний, ну що ще тут є, корпуса наші, майданчик теж там, покажуть джерело, якщо дозволять. Мені сподобався день бантиків. Всі розмальовуються в бантики, роблять костюми бантиків, пісеньки складають, вірші. Щоб був добрий відпочинок і щоб їм подобались всі свята, які будуть в лагері «Чайка».